Донать на снайперів сил оборони. Спільна мета – 220 мільйонів гривень. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Вночі 16 січня, після серії вибухів і заяв влади у російському місті Воронеж, запровадили стан надзвичайної ситуації. У повідомленнях росіян зазначалося, що режим надзвичайної ситуації ввели у Воронежі після атаки українських безпілотних літальних апаратів. Після 4-ї години ранку мешканці цього міста повідомили про вибухи. За словами місцевих, вони нарахували низку гучних звуків і спалахів у небі над центром міста, а також у двох районах. Повідомляється про пошкодження. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Пане Павле, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Ну от, почали бомбити Воронеж, як у цьому мемі, навіть вже вдруге. На вашу думку, як на нашу користь можуть грати ось такі новини, ця атака невідомо яких безпілотників на Воронеж? Ну, по-перше, чисто економічний ефект. Будь-який безпілотник, який з'являється в якомусь місті, це означає, що там зупиняються всі перельоти, закриваються аеропорти. Не впевнений, що він є в Воронежі, але, наприклад, в Москві це спрацьовувало. Друге, це те, що кожне місто треба прикривати засобами ППО, а у ворога їх, вочевидь, недостача. Ну, тобто це означає, що десь в поблизу Воронежа будуть стоять засоби там середнього, малого радіусу дії, які будуть чекати на українські безпілотники. Прилетять вони туди завтра, чи прилетять вони туди через місяць, ну, сказати важко, але все одно ці засоби будуть там сковані, вони будуть стоять і не будуть використовуватися на лінії фронту. Тобто з нашої точки зору, там удар трьома чи трьома безпілотниками, якщо це дійсно були наші безпілотники, він був, ну, доволі успішний. Стосовно ситуації на фронтах, зараз вона чомусь в меншій мірі перебуває в увазі ЗМІ, а між тим вона не сильно покращується. Є повідомлення, що довкола Авдіївки окупанти почали кидати в бій рештки вагнерівців. Також ворог намагається зайти у Новомихайлівку, щоб повністю її взяти. Що відомо, от, власне, про ситуацію на цьому відтинку фронту? Ну, Новомихайловка – це селище поблизу Мар'янки. Мар'янка вже повністю зруйнована і майже вся під контролем ворога. Новомихайловка – це такий останній клін, який був в глибину території, контрольованої ворогом, забитий. І ворог робить спроби вирівняти лінію фронту. Ну, то сама Новомихайловка, вона не має якогось там стратегічного значення, але ворогу буде набагато легше, якщо цього клину не буде. Їм буде легше утримувати Мар'янку. Під Авдіївкою ворог дійсно закидує величезну кількість особового складу. Сказати, що вони мають там якісь величезні успіхи, не можна. Деякі успіхи були. Це поблизу Степового, це на північ від Авдіївки, на північ від Коксахімо. Але наразі там наші бійці тримаються і утримують Авдіївку. Та саме головне – це шляхи постачання в Авдіївку. На Куп'янському напрямку, як можна описати ситуацію там? Ми пам'ятаємо, що 15-те число в медіа називали як початок якоїсь нової атаки на цьому напрямку. Ну, очевидно, що там атаки відбуваються весь час, і є повідомлення, що продовжується евакуація безпосередньо людей з Куп'янського району. Що зараз там? Ворог там постійно атакує. В атаки йдуть по Серебрянському лісу, по Серебрянському лісничеству. Там уже, ну, в деяких, на деяких ділянках фронту там від лісу залишилися тільки пеньки, але все одно бійці наші там зупиняють ворога. Да, всі селища, всі населені пункти, які там є, вони постійно під обстрілами ворога, і тому дійсно там зараз іде евакуація людей. Сказати, що росіяни мають там якийсь успіх, я б не сказав. Да, вони там накопичують війська, але не можна сказати, що це якесь ударне групування, і воно спроможне відкинути наших оборонців на цій ділянці фронту.
Ще одна точка уваги – це лівий берег Херсонщини, і там британська розвідка нещодавно писала про цей відтинок фронту, що ситуація для росіян там не дуже, незважаючи на те, що ну, от вони нещодавно, начебто там ну, кілька місяців тому, накопичували сили, тепер вони наче їх звідти перекидають. Що там дійсно відбувається? Ну, з точки зору, скажімо так, чи зручно там росіянам воювати? Наразі це південь України, там погода дуже несприятлива для ведення бойових дій, тобто там температура, вона коливається так мінус, від мінус 2 там, до плюс 5, тобто це означає, що постійно все заливає водою, дуже важко там чисто фізично знаходитись. Що ми бачимо по повідомленням морської піхоти? Бо морська піхота почала окремо від інших видів військ, вони родів військ, вони публікують свою статистику по знищенню техніки та ворога. Ми бачимо, що вони постійно знищують. Вони бачать кожний день там один танк, декілька артилерійських систем, там до 100 чоловік особового складу, до там декілька FPV-дронів вони знищують. Ну, тобто вони постійно там воюють. Ну, тобто не можна сказати, що там процес зупинився. Ворогу атакувати там доволі важко. Чому так? Тому що ділянка та, яка той самий плацдарм, він знаходиться біля кринок та казачих лагерів. Це така смужка, з одного боку знаходиться річка Кринка, а з іншого боку знаходяться Олешківські піски. Олешківські піски, вони оточені лісом. Ну, це така ділянка, це Олешківські піски, це таке коло, оточене там ну, приблизно 3-5 кілометрів смужка лісу. І це дозволяє, це виходить так, що у наших оборонців там з одного боку ліс, з двох з одного Нова Каховка, а з другого вихід на Олешки. У ворога головна проблема в тому, що у них доволі велике групування знаходиться в Олешках. З цих Олешок вони обстрілюють постійно Херсон, але вся дорога, єдина дорога постачання з Олешки, вона йде з Радянської Олешки. І цю дорогу ворог уже сам називає дорогою смерті, бо вона прострілюється нашою артилерією, там доволі плотно працюють FPV-дрони, інші дрони-камікадзе, які знищують всю техніку, яка там пересувається. Тому у ворога там величезні проблеми з логістикою. Якось підтримувати свої війська їм дуже важко. Кудись далі казати, що вони там за Олешки можуть там утримуватися, ну це ще більш фантастична історія. Тому зараз, ну скажімо так, я дуже оптимістично дивлюсь на цю ділянку фронту. Ворог там не може почати будувати якісь укріплення, тому що, ну, по-перше, погода, по-друге, це вони будуть робити під обстрілами українських військ. Тому чекаємо на сприятливу погоду і на можливе просування наших військ на лівому березі фронту. Пане Павле, до речі, у вас, як у волонтера, хочемо запитати, а на що варто зараз звернути увагу, на що варто донатити, чого найбільше потребують наші бійці? Ну, наша благодійна організація, ми займаємося фокусно артилерією. На жаль, зараз склалась така, ну, скажімо так, суспільної точки зору, що найважливіший напрямок – це FPV-дрони, і збори на FPV, вони, по суті, вбили всі інші збори. Так, FPV-дрони мають своє, скажімо так, своє місце на полі бою, але, крім того, є дуже багато інших запитів. У нас найбільший запит, які є, це запити на запчастини. Ну, от я спілкуюся особисто з, ну, мабуть, з 5 командирами артилерійських бригад, це окремі артилерійські бригади, і ну, всі наші розмови зводяться до того, що головне питання – це ремонт та відновлення. Це запчастини, це інструменти, це шини для техніки, яка перевозить величезну кількість снарядів. Ну, зараз склалась така точка зору, що нібито у нас немає артилерійських снарядів. Артилерія стріляє, снаряди у нас є, вони постачаються нашими союзниками, вони виробляються у нас в Україні, це мова йде про 152-й, там, мабуть, 155-й калібр українського виробництва, це все треба доставляти, це треба робити вчасно. Точно. Тому, на мій погляд, зараз ну, три таких основних напрямка, які є. Це запчастини, інструменти. Другий – це, мабуть, побут бійців. Ну і третій, найбільш, ну скажімо так, розпіарений – це FPV-дрони та інші дрони, такі як розвідувательні, такі як там шарки і все таке інше.
До слова про дрони. От нещодавно дуже великий резонанс викликала заява міністра цифрової та інформації Федорова, який, це подали, як ніби він закликає українців збирати дрони вдома. Насправді він закликав українців проходити безкоштовне навчання щодо того, як навчитися їх збирати. Хтось сказав, що неправильно прокомунікував міністр, і пішли певні кпини у соцмережах. Але, власне, як можна ставитися до цього? Чи дійсно варто українцям звернути на це увагу і, можливо, комусь почати навчатися ось цьому дроноробству? Дроноробство. Гарне слово. Я, скажімо так, ставлюсь з якоюсь долею сарказму до цієї ситуації. Чому так? В мене є конкретне пояснення. Уявимо собі людину, яка працює, неважливо де, якоюсь професійною діяльністю займається, отримує доволі непогану зарплату на роботі, тобто він спроможен пройти ці курси, тобто він знає, має якусь там інженерну освіту чи інженерний досвід. Він бере, купує запчастини, скажімо, для 3 дронів. Йому, крім цих запчастин, йому треба купити ще спеціальні інструменти. Йому треба ще обладнати своє робоче місце і витратити свій особливий час на виробництво цих дронів. Він не зможе закупити ці запчастини по гуртовим цінам. Він їх купує по рознічним цінам. Друга проблема. Він їх буде купувати з великою ймовірністю десь на китайських сайтах, типу AliExpress і так далі. Оскільки ця закупка буде, собівартість кожного дрона приблизно $400-450, це значить, що він закупиться приблизно до $1500, він буде розмитнювати цю посилку і заплатить ПДВ плюс мито. Тобто для нього дрон стане дуже дорогим. Він, якщо порівнювати з серійним виробництвом, якщо сказати, що десь на фабриці виробляються ці дрони, коли там, скажімо, держава розмістила замовлення, на 100 тисяч дронів чи там на півмільйона дронів, то там обладнають робоче місце, яке буде працювати в 2, а може навіть і в 3 зміни. Те саме обладнання для виробництва, воно буде використовуватися 3 рази на добу, 3 різними людьми. Запчастини будуть закуплені по гуртовим цінам. Собівартість вже буде не $450, я думаю, доларів 300-320. Крім того, оскільки ця закупка буде йти для армії, вона буде звільнена від ПДВ, від мита. Це ще мінус 25%. Навчання, як збирати дрони, як їх використовувати, чому ні, це дуже важливо. Особливо, якщо ви плануєте стати оператором БПЛА і десь на фронті це використовувати. Якщо мова йде про масове виробництво, а закликають саме до масового виробництва, то краще це робити в форматі державного замовлення. Це буде набагато дешевше, ніж використовувати гроші та час приватних осіб. Пане Павле, стосовно різного виду бавовни і ураження у ворога, потроху з'являються різні деталі стосовно того, що сталося із 2 російськими літаками, які позавчора були підбиті. Стосовно Іла-22, зокрема, речник повітряних сил Юрій Ігнат написав, що схоже, що Іл-22 таки дотягнув до Анапи, живучий гад, але як бачите, корито восстановленню не підлежить, пише Ігнат. І ми бачили якусь фотографію, так, хвоста, наче як ось цього літака. Як ураження цього літака може вплинути на події на фронті? Літак Іл-22 – це літаючий командний пункт. Він дуже важливий. Чому він важливий? Тому що на фронті використовується РЕБ. Це раз. Глушиться весь зв'язок, і проблема номер 2 – це земля кругла. Тому на великій відстані земля заважає комунікаціям. Чим вище знаходиться цей командний пункт, тим легше організувати зв'язок. Проблема номер 3 – коли мова йде про штурмову авіацію, ті самі там Су-25, наприклад, чи ударні вертольоти, вони летять дуже низько над рівнем землі, і в них теж проблема з зв'язком. Саме тому ці командні пункти, вони знаходяться в літаках.
Ну і третя, четверта проблема, тобто плюс використання цього Іл-22, якщо командний пункт знаходиться, навіть якщо він там забетонований, якщо він там вкопаний, гарно захищений, його можна вразити, ну скажімо, оперативно-тактичним ракетним комплексом, ну скажімо, тим самим Атакемс чи іншою ракетою українського чи західного виробництва. Якщо він знаходиться в повітрі, то його можна вразити виключно засобом ППО. Ну і от конкретно в цьому випадку це можна було зробити тільки якимсь далекобійним, ну тобто високовартісним засобом. Що це означає? Ну, по-перше, у ворога таких літаків не так багато. Ну, навскидку не скажу, але я думаю, десь приблизно до 10 штук. Це означає те, що у них будуть проблеми з управлінням військами. І мова йде не тільки про авіацію, мова йде про війська, які про, ну, сухопутні війська. Тому що у ворога величезна проблема зі зв'язком. Ну, у нас буквально в кожному підрозділі кожен волонтер хоч раз за життя купив один комплект Starlink, який неможливо заглушити, а у ворога аналога Starlink немає. Ну, тобто, у них є супутниковий зв'язок, але це геостаціонарні супутники, вони набагато більш складніші, не така кількість цих комплектів, і вони використовують звичайний радіозв'язок. Тому у них будуть величезні проблеми з управлінням військами. Ще нещодавно Головне управління розвідки оприлюднювало інформацію стосовно передачі Росії від КНДР приблизно мільйона артилерійських снарядів калібру 122-152 міліметри. А от що ми розуміємо про використання нині Росією боєприпасів на фронті? От ми пам'ятаємо, що вони раніше використовували на початку вторгнення тактику вогневого валу. От що ми розуміємо про те, наскільки їм вистачить ось цих корейських боєприпасів і що вони будуть робити далі? Ну, якщо ми кажемо про тактику вогневого вала, це таке було виключно в 22-му році, ну, може, на початку 23-го року. І тоді вони за добу стріляли від 20 тисяч до 50 тисяч снарядів. Ну, якщо взяти там, ну, скажімо, там 40 тисяч снарядів в день вони стріляють, то мільйона снарядів вистачить там на один місяць такої стрільби більш-менш потужної. Друга проблема, яка є, уже і самі вороги в своїх воєнкоровських каналах, вже і Генеральний штаб публікував інформацію, що корейські снаряди, вони дуже низької якості. Вражається це в тому, що при пострілі мінометним снарядом міномети розривали, про це писав Тарнавський, що на, конкретно на їх ділянці фронту вони це зафіксували. Про це писав ГУР. Якщо казати про снаряди 122-152 калібра, то вони розриваються під час пострілу в стволі, в деяких випадках з вибухом самої самоходної артилерійської установки чи там боксируємо артилерійської установки. На радіо «Свобода» було дослідження, що там один з російських солдат, який втратив ноги при такому вибухі, він судиться там з державою, робить спроби вибити якусь там компенсацію за це. У нього вибухнув конкретно освітлювальний снаряд корейського виробництва. Тому третя проблема, яка є, крім якості та кількості, це те, що наша контрбатарейна боротьба, вона вийшла геть на інший рівень, ніж те, що було в 22-му році. Це сталося завдяки тому, що ми маємо дуже гарні засоби розвідки. Це і космічна розвідка, це супутники, це і величезна кількість розвідувальних дронів, різних виробників, починаючи з мавіків, закінчуючи такими промисловими там формата Шарко чи Посейдона, наприклад. І ворог може використовувати артилерію виключно дозована. Ну, тобто, вони не можуть виставити, скажімо, батарею, там 6 гармат і постійно ними стріляють. Вони там виставляють 1-2 гармати і знаходяться в очікуванні пострілу Хаймарсу чи іншої далекобійної артилерії, яка знищує їх гармати. Пане Павле, дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого етеру. Павло Нарожний був на зв'язку зі студією Радіо НВ, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.